Вже вчетверте у столиці провели благодійний аукціон. Акцію підтримали українські зірки, громадські діячі та художники. На аукціоні були представлені лоти, серед яких атрибути українських спортсменів, картини та м'які іграшки. Куди передадуть зібрані кошти, знає Дмитро Лісовський. 6 вечора. Починається різдвяний благодійний вечір Christmas Bells 2019. Його вже вчетверте організовують засновники міжнародного громадського руху «За народження». Дозволь дитині народитись. Гості вечора – це представники ділових, творчих і спортивних кіл столиці. Мета проєкту – створити необхідні умови для народження і турботи про дітей, піклування про вагітних жінок і сімей, що опинилися в кризових ситуаціях. Начали в 2014 году. Первое собрали для онкобольных деток. Получилось. Футболисты нам предоставили свои футболки. Там еще были лоты разные. Мы собрали средства и все до копеечки отправили их в зону АТО для больных деток. В этом году у нас появился свой проект «Социальное зарождение», в котором миссия, да, является, это, чтобы каждый ребенок зачатый, он был рожден. Чтобы мы, взрослые, смогли помочь прийти в этот мир, в это общество новой жизни. Ціль проєкту «За народження» – до 2032 року підняти демографічний рівень країни до 50 мільйонів. Своїм завданням вони вбачають просвітницьку роботу. А щоб сам чоловік осознанно прийняв рішення в пользу того, щоб дитина народилася. Як це можна достичь? Цього достичь можна єдиним путем, коли чоловік буде розуміти, що внутрі нього є життя, навіть з самого моменту зачаття. Першою на благодійному заході виступала співачка Шаніс. Вона підтримує ідею зупинити аборти в Україні. Дітей дуже любить і викладає для них вокал. Я розумію, що дійсно зі станом, який на даний момент вже триває 5 років, то зрозуміло, що кількість людей стає менше. І відповідно народження – це є єдиний, ну, скажімо так, крок для того, щоб було демографічне, да, збільшення в нашій країні. Це правильно і це потрібно. Разом з дружиною та дочкою приєднався до різдвяної акції голова громадської організації «Всі разом за сім'ю». Руслан Кухарчук каже, що для нього є традицією усім християнам збиратися на різдвяний вечір. Дуже багато рекламується, пропагуються ідеї, які знищують людей. Починаючи від таких очевидних речей, як алкоголь або тютюнопаління, закінчуючи різноманітною іншими моделями поведінки, які реально руйнують і сім'ї, і людей, і життя, прямо в прямому сенсі цього слова. Підтримала різдвяну акцію народна артистка України Ніна Матвієнко. Вона розповідає, що сьогодні матері бояться народжувати, тому що чоловіки не хочуть дітей. Для цього сім'ї потрібно заохочувати державі. У мене те саме було, також чоловік не хотів дітей, все. А я його питати буду, я собі народжувала, та і все, хоче, не хоче, і народила. І потім він любив їх більше, ніж думав. Жінка має народжувати, поки в неї є молодість і здоров'я, каже співачка. Вихованням дитини повинні займатися і бабуся з дідусем. Бабуся потрібна. Не няня потрібна, а бабуся потрібна. Бабусі казочку розкаже. Бабуся й поспіває. Якщо я в неї забрала телефон, то бабусі поспіває мені гойда-гойда. Бабусю, розкажи мені якусь казочку. Я бачу, вже з 10 вже 11, вже скоро пів 12, а вона все робить, щоб тільки не спати, щоб їй розказували, щоб їй показували. Ну, хитрує вже. На різдвяному вечорі провели аукціон. Першими продавали полотна художників з Центру реабілітації дітей з порушенням розвитку «Насіння надії». На його розвиток і підуть зібрані кошти з продажу полотен. Для вихованців «Насіння надії» важливо знати, що вони можуть професійно реалізуватись. Це дуже добре, коли діти можуть своїми силами заробляти такі кошти. Ми не просимо, да, якихось благодійників. На ярмарок привезли календар з авторами картин. Кожен з митців залишив свої думки на його сторінках. У цьому лютому місяці у нас є унікальний художник Вадим Левчук, який сьогодні присутній на благодійному аукціоні. Найдорожчими стали лоти від українських спортсменів. Футболка Андрія Шевченка та кепка боксера Олександра Усика. Олексій Шевцов приїхав з-за кордону на благодійний вечір. Свій третій експонат у його спортивній колекції купив сьогодні за $1000. Для меня она достаточно символична оказалась. Почему? Потому что я в детстве играл в футбол. Для меня Андрей Шевченко был таким героем на самом деле. Вот, моя фамилия очень близка и схожа Шевченко, Шевцов. Щоб популяризувати ідею народження дітей серед населення, організатори Christmas Bells будуть використовувати кінематограф. І ми плануємо знімати короткометражні фільми для молоді, на різних конкурсах представляти, зйомки фільмів, серіалів.
сериалов. Для деток рисуем сейчас мультфильм. Мы планируем делать игры для детей. За минулий рік в Україні більше 46 тисяч раз переривали вагітність. У парламенті кілька разів реєстрували законопроєкти про заборону абортів, але вони не здобули депутатської підтримки. От середовище, воно дуже мізантропічне. А ми ж все ж таки маємо якось про філантропію говорити, про любов до людей, про шану до людей. І проєкт «За народження» – це якраз про шану і повагу до Божого творіння. А такий пік, вершина Божого творіння – це людина. І будь-які наші зусилля, справи, проєкти, які за збереження людини, за народження людини, за підтримку людини – це богоугодна справа. Дмитро Лісовський, Євгеній Луговець, Юрій Роботецький, Київ, Вісті Надії.